телеканалі «Ера» підсумки середи 23 березня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Верховна Рада має затвердити склад нового Кабміну наступного вівторка. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Уряд зобов'язав підприємців-постачальників газу перерахувати платіжки та повернути українцям гроші. Бельгійська поліція назвала імена підозрюваних у терактах в Брюсселі. Вибух в аеропорту скоїли два брати. 29 березня Верховна Рада має затвердити склад нового Кабінету міністрів. Про це заявив президент України Петро Порошенко у Національному університеті внутрішніх справ, який він відвідав у рамках візиту до Харкова. Глава держави також порушив питання українських політв'язнів, які незаконно утримуються Кремлем. Задля їхнього звільнення президент пообіцяв координувати зусилля з Євросоюзом. За словами Порошенка, Європі вже переданий список заручників, які утримуються на території Росії. Також Порошенко нагадав про складений перелік осіб, які безпосередньо причетні до судилища Надії Савченко. Щодо них пропонується застосувати санкції. Президент заявив, що незабаром ініціює засідання РНБО, де буде розглянуто список Савченко. Глава держави особливо акцентував на необхідності якомога швидше подолати політичну кризу. Тож закликав Раду коаліції вже цього тижня подати йому кандидатуру прем'єр-міністра. Я звертаюся до всіх фракцій коаліції відкинути власні амбіції. І на цьому тижні провести засідання Ради коаліції, визначитися з кандидатурою прем'єр-міністра, подати мені його пропозиції кандидатури прем'єр-міністра президенту. Я запевняю вас, що я не буду гаяти часу жодного дня. Кабінет міністрів зобов'язав підприємців-постачальників газу перерахувати платіжки та повернути українцям гроші. Також урядовці розповіли про покращені економічні показники. А ще у рамках децентралізації пообіцяли виділити додаткові кошти регіонам для фінансування професійно-технічних освітніх закладів. Подробиці у сюжеті. Уряд ухвалив постанову щодо зменшення норм споживання газу для українців, які не мають лічильників. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав газопостачальників негайно перерахувати норми та повернути різницю громадянам. Я пропоную сьогодні прийняти відповідне рішення і встановити норматив не 6 кубічних метрів, як зараз виставляють облгази, а поставити норматив, який обрахований Міністерством енергетики і НКРЕ, це 4,4 кубічних метри. Невідкладно цю постанову підписати, оприлюднити. Також прем'єр з посиланням на Держстат повідомив про низку економічних досягнень. Зокрема, у лютому, порівняно з минулим роком, вітчизняне ВВП зріс на 1, а промисловість майже на 8%. Головна перемога, за його словами, суттєве скорочення державного боргу. Порівняно з 2014-м він зменшився на 7 мільярдів доларів. Однак проблема обслуговування боргових зобов'язань залишається, заявив Яценюк. Її принаймні частково вирішили завдяки реструктуризації. В цьому році без реструктуризації нам би було потрібно витратити на 10 мільярдів гривень більше на обслуговування боргу і на 54 мільярдів гривень більше на погашення боргів. Також міністр заявила, торік надходження до місцевих бюджетів зросли на 40% порівняно з 2014-м. Однак не усі області впоралися з відповідальністю. У Мінфіні кажуть, нині 9 громад не передбачили у бюджеті фінансування ПТУ. Тож 16 відповідних закладів залишилися без коштів для існування. Відтак у відомстві пообіцяли обласним адміністраціям додатково 500 мільйонів гривень. Вже 18 березня перші 200 мільйонів були перераховані на обласні місця і наступні транші по 75 мільйонів будуть здійснені протягом наступних 4 місяців. Ми передали значну частину ресурсу при бюджетній децентралізації, це 4 мільярди гривень. Зараз там, де фінансово неспроможні території, то ми дали цих 500 мільйонів. І далі треба необхідно постійно моніторити ситуацію для того, щоб зрозуміти, чи є у нас ще фінансові проблеми і яким чином проходить реформування цієї системи. Також уряд розглянув проект розширення та застосування санкцій за списком Савченко. Зі слів голови МЗС Павла Клімкіна, відповідний документ після опрацювання і затвердження направлять на засідання РНБО. Найпотужніша вибухівка, яку підготували терористи, не спрацювала у вівторок у брюссельському аеропорту Завентем. Про це заявив федеральний прокурор Бельгії Федерік Ван Лев. За його словами, камери спостереження аеропорту зафіксували одного з терористів-смертників. Його ім'я – Ібрагім Бакрауї. Другого терориста, що на фото, поки не ідентифіковано. Третій у капелюсі нині переховується. Саме він залишив сумку, у якій сапери виявили найбільшу кількість вибухового заряду.
Також прокурор Бельгії заявив, що вибух у вагоні метро на станції Мальбек біля Єврокомісії скоїв брат Ібрагіма Хамід Ель-Бакрауї. Експерти оцінюють збитки від терактів у Бельгії не менше, ніж у 4 мільярда євро. О півдні у Брюсселі та інших містах Бельгії вшанували хвилиною мовчання жертв кривавих терактів. Тисячі людей приходили із квітами, листівками та національними прапорами. Україні оголошено триденну жалобу. Теракт у Брюсселі експерти називають найстрашнішим в історії країни. Бельгійська влада запровадила четвертий максимальний рівень терористичної загрози на території усієї країни. Зі слів експертів, у той час, коли ЄС почне посилювати систему безпеки, Росія спробує запропонувати свою допомогу. Утім, європейці навряд чи підуть на співпрацю, вважають фахівці. Терористичні акції організовувалися і будуть організовуватися російським, теперішнім російським режимом, не лише у прив'язці до України. Російське керівництво, воно намагається діяти, скажімо, на всесвітньому рівні, для того, щоб їх визнали відповідним партнером держави, яка гідна протистояти, скажімо, Сполученим Штатам. Ці теракти, які відбулися в Брюсселі, які відбулися в Парижі перед цим, вони однозначно грають проти України і однозначно грають за російські інтереси. Звичайно, це гальмуватиме і євроінтеграційні устремління України, і той же ж безвізовий режим. Польща відмовляється приймати мігрантів. Про це повідомила тамтешня прем'єр-міністр Беата Шидло в інтерв'ю польським ЗМІ. Відповідна заява пролунала на тлі низки терактів, що сталися у Брюсселі у вівторок. За словами голови польського уряду, 28 країн Євросоюзу домовилися вирішити проблему з мігрантами за допомогою переселення. Однак Беата Шидло вважає, що нині немає можливості прийняти переселенців у Польщі. Російські найманці не припиняють атакувати українські позиції у зоні АТО. За даними штабу, за добу зафіксовано 14 обстрілів. Один армієць загинув, 10 поранено. Найгарячіше вже традиційно на Донецькому напрямку. Поблизу Майорська бойовики гатили з кулеметів. Неподалік Авдіївки – з мінометів, ручних гранатометів та стрілецької зброї. В районі Красногорівки працювала та ж сама зброя. Крім цього, противник випустив 28 мін. Поблизу Зайцевого працювали ворожі снайпери. На Маріупольському напрямку, неподалік Новотроїцького, бойовики гатили із мінометів та гранатометів. В окремих випадках українські бійці відкривали вогонь у відповідь, зазначають у штабі. Національна гвардія України забезпечена технікою на 40%. Про це сьогодні заявив командуючий Нацгвардії Юрій Алеров. За його словами, залишки часів Радянського Союзу не дозволяють повною мірою виконувати завдання. Приміром, на початку військової агресії на сході країни бійцям доводилось штурмувати захоплені міста на автобусах та тентованих вантажівках. Щоправда, зараз техніку частково оновили, переважно за допомогою українських виробників. Деякі оснащення надають західні партнери. Командуючий також повідомив, що нині у Нацгвардії близько 50 тисяч військовослужбовців. Вони забезпечені усім необхідним. Крім того, зарплата рядового контрактника нині становить 7 тисяч гривень, зазначив Алеров. І вдалося на протязі 2014 року все, що було в країні краще і нове, ну, в більшості, було спрямовано в Національну гвардію. Це стосується тих виробників, які є в Україні. У нас сьогодні майже немає іноземної техніки. І за рахунок цього нам вдалося трошки укомплектувати. Нам сьогодні треба ще гроші, ті втручання уряду по забезпеченню, щоб наш функціонал був готовий на 100%. Понад 80% українців хотіли б виїхати за кордон. Такими є результати соціологічного опитування. За підрахунками фахівців, нині в Україні майже півмільйона безробітних. Тож випускники вузів змушені шукати роботу в інших країнах. Подробиці далі. В Україні майже півмільйона безробітних, стверджують офіційні джерела. Де-факто роботу шукають у рази більше людей. Експерти кажуть, високий рівень безробіття змушує українців планувати переїзд до інших країн. З 80% охочих полишити батьківщину – більшість студенти та випускники вишів. Мотивації для того, аби залишитися, все менше, особливо для інтелектуалів. Хотілося б, звичайно, залишитися на кафедрі викладачем, тому що мені подобається дуже ця робота. Зарплатня, на жаль, не дуже гідна, оскільки, якщо, ну, я вже назву цифри, якщо можна, тобто викладач, молодий викладач, він отримає десь, якщо чистими, за вирахуванням всіх податків,
2100, 2200, 2300 може бути десь так. Трохи кращі справи у великих містах для тих, хто шукає перше місце роботи і не надто опікується розміром платні. Я собі просто вибрав ціль, я вибрав там, де я хочу працювати, сам не знайшов просто в інтернеті, як з ними зв'язатися, зв'язався і мене запросили на співбесіду. Все. Наступний день я вже вийшов на стажування. Пенсіонеру ж гідну роботу й годі шукати. Хіба консьєржем чи охоронцем на стоянці за копійки? У мене дітки є. Слава Богу, вони мене не залишають, допомагають так. Але дуже важко прожити на одну пенсію. Тим більше, що я не скажу, що у мене така дуже маленька, як у багатьох людей. Але я навіть не розумію, як можуть інші от пенсіонери на таку мінімальну пенсію прожити. Через скорочення на підприємствах кількість вакансій зменшилась, втім безробітних менше не стало. Тому на одне робоче місце на початку року претендувало 19 охочих. Найменше проблем із роботою у Києві, найбільше на Донбасі, запевняють у Державній службі зайнятості. Досить багато підприємств, які на сьогоднішній день працювали у зв'язку з світовою кризою, говорю, що не тільки в Україні криза, з світовою кризою, звертають свої якісь представництва, філії або інші структурні підрозділи, які в них є. І, звичайно, вони вивільняють працівників. На початок року ситуація була найгірша за всі 15 років, скільки ми робили спостереження. Щоправда, у недержавних установах працевлаштування на рівень безробіття дивляться оптимістичніше. 2014 рік був дуже складним, коли роботодателі ще не прийшли в себе від вот цього нового кризису, від нових реалій. І в 2014 році роботодателі ще думали, куди біжати, як сокращали сотрудників. Я думаю, що в 2016 році все-таки якийсь позитивний здвиг в сторону повищення заробітних плат буде. Служба зайнятості запевняє, що відкрила майже 100 тисяч вакансій. Утім, спеціалісти ринку праці переконують, ситуація покращиться тільки для працюючих, але безробітних менше не стане. Будівельна галузь України останніми роками майже не фінансується державою, наголошують деякі фахівці. Та зазначають, для розвитку будівництва потрібно залучати іноземних партнерів. Додаткові інвестиції дадуть суттєвий поштовх для розвитку будівельної галузі та частково забезпечать економічну стабільність держави. Саме для залучення іноземних представництв та взаємовигідного партнерства в Україні провели спеціалізовану виставку. Детальніше у сюжеті. Будівельна палата України разом з Київським міжнародним контрактовим ярмарком офіційно відкрили виставку «Інтербуд-Експо», що, на думку деяких фахівців, стане головною подією року. Президент будівельної палати Петро Шелюк зазначив, що подібні заходи – чудова можливість для залучення додаткових коштів. В цьому році будівельна палата України залучилася до цього заходу, до організації залучення коштів в капітальне будівництво, державні кошти – на сьогоднішній день, до великого жалю, відсутні. А я сьогодні закликаю, давайте хоча б раз у рік будемо організовувати виставку у нас, в місті Києві, на цій базі. Залучення іноземних інвестицій є основним завданням для будівельної галузі України. Зокрема, присутність 11 іноземних представництв на форумі вказує, вітчизняний ринок є відкритим, цікавим та має можливість розвиватися. Тільки за останній час вдалося спільними зусиллями залучити, ну, так я хочу порахувати, під мільярд доларів кредитних грошей, які фінансують різні напрямки роботи, яким опікується якраз і профільний комітет, і профільне міністерство. Спеціалісти зазначають, за останні кілька років за рахунок нового законодавчого забезпечення чисельність процедур та дозвільних документів на житло вдалося скоротити з 32 до 9. І це є гарним показником того, що для українців житло поступово стане більш доступним. Україна має посилити тиск на західних партнерів у питанні деокупації Криму. Про це заявляють вітчизняні експерти-міжнародники та правозахисники. Кажуть, попри численні заяви про необхідність повернення півострова під юрисдикцію України, влада на зовнішньому фронті робить для цього замало. Не інакше, як судилище, називають розпочатий нещодавно процес у справі про заборону діяльності Меджлісу самі кримські татари. І вважають це продовженням репресій проти їхнього народу з боку Російської Федерації. Вчера были три обыска, насколько нам известно, и
Эта политика, она направлена на то, чтобы полностью дискредитировать Меджлис, это высшепредставительный исполнительный орган крымско-татарского народа. В этот же момент они пытаются насильственным путем создать альтернативные органы, и опять же для того, чтобы международному сообществу преподнести, что крымские татары поддерживают аннексию Крыма, и что в Крыму не нарушаются права человека. Тож кримські татари закликають світову спільноту зайняти більш жорстку позицію у кримському питанні. У свою чергу правозахисники стверджують, українська влада зі свого боку має робити набагато більш вагомі кроки, аби постійно нагадувати Заходу. Окупація півострова Росією була незаконною і суперечить усім нормам міжнародного права. Не можна казати про державу-агресор, мати з ним дипломатичні відносини. І мати з ним щоденно 15 пасажирських потягів у сполученні. Вибачте, жодна іноземна держава це ніколи не сприйме всерйоз. Не можна казати про державу-агресор, з якого немає як мінімум візового режиму. Не можна казати про окуповану територію, якщо ми маємо закон про вільну економічну зону Крим. Це все абсолютно абсурдно. Тож, лише консолідувавши зусилля вітчизняної дипломатії та західних партнерів, можна буде говорити про початок процесу повернення Криму Україні, кажуть експерти з міжнародного права. І сама анексія, і те, що відбувається на сьогодні, становлять міжнародний злочин, за який не сьогодні, зрозуміло, ми реалісти, чи намагаємось ними бути, завтра буде відповідати і держава, яка вчинила цей міжнародний злочин, і особи винні в скоєнні цього міжнародного злочину. Мова йде про індивідуальну кримінальну відповідальність основних очільників Російської Федерації. А ще, додають експерти, Україна мусить і надалі посилювати свої військові потужності. Адже зі слабкою країною ніхто не розмовлятиме, тим більше, якщо мова йде про питання геополітики. Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра, тоді й побачимось.